хто ж дітей заробляє мільйони? Зараз розповімо. Бо спеціально для вас ми склали власний топ найбагатших дітей відеоблогерів України. Перше місце займає канал Kids Diana Show. 82 мільйони підписників на Ютубі. Щомісячний дохід каналу, за даними Social Blade, може сягати навіть 5 мільйонів доларів. Англомовний відеоблог 5-річної Діани з Києва батьки почали вести, коли дівчинці був лише рік. На відео вона розпаковує іграшки, грається і фарбується, подорожує і часто разом з братом. Почесне друге місце займають блогери Катя та Макс. До речі, вони ще й одесити. Правда, зараз вони приїхали і живуть у крутезному будинку у Лондоні. Міс Кеті має 20 мільйонів підписників. Щомісячний дохід каналу доходить до цифри у 600 тисяч доларів. У блозі дівчинки ролики про іграшки, вбрання і косметику. А містер Макс має 21,5 мільйонів фанатів на Ютубі. У своєму блозі він частенько з'являється сестрою Катою та батьком Андрієм. На третє місце нашого топу ми поставили Kids Roma Show із 13,5 мільйонами підписників. Щомісячний дохід каналу, за даними Social Blade, становить від 34 до більше 550 тисяч. Цікаво, що Рома – це старший брат Діани, яка очолила наш рейтинг. Він часто разом із сестрою розпаковує подарунки, катається на машинках, велосипеді і просто розважається. Ну, але якщо повернутися до нашого звичайного життя, насправді, щоб бути влогером, не обов'язково бути власником крутої камери або орендувати суперсучасну студію для запису роликів. Основа влогінга – це бажання щось розповісти, показати світу. І зараз ми маємо змогу поспілкуватися із таким влогером, 9-річним Максимом Акелем, який вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Максе. Привіт. Здравствуйте. Розкажіть нам, будь ласка, чому присвячена ваша діяльність у соцмережах? Ви ведете блог чи влог? Що ви робите? Я знімаю спочатку реальну життя, я раніше знімав. Потім я почав знімати челенджі, а зараз я увлікаюсь пеннями, я виступаю і знімаю кліпи. Клас! А з приводу, давай спочатку, що за челенджі були? Що ви там робили? Я там знімала різні челенджі, як не засмійся челендж, ще якісь ігри знімала, різні челенджі знімала. Який ваш найулюбленіший челендж, чи, мабуть, челендж, який набрав більшу кількість переглядів? Больше всего набрал челлендж про трубочки, там, где выбери правильную трубочку. И яка правильна? Они всегда по-разному правильные. Цікаво. Скільки підписників зараз на вашому YouTube-каналі? У меня 37 тисяч подписчиков. Клас, непогано. Це вже крутезний результат. Ну, до речі, трішечки з твоєю творчістю я знайома, я бачила твої кліпи, дуже цікаві там пісні. Ось розкажи, як ти почав свою таку артистичну діяльність як співака? Спочатку я дивився мультики і захотів свою пісню. І коли мені її написали, мені так подобалось, що я почав завжди петь і записувати собі пісні. Круто. А скажи, не було такого в твоєму житті, що коли ти лише розпочинав свою YouTube-діяльність, твої батьки казали тобі, що ти займаєшся якоюсь маячнею і піди краще на двір, пограй з дітьми. Не було такого? Такого ще не було. Мабуть, вже і не буде, бо я так розумію, твої батьки бачать результати твоєї діяльності. Яке взагалі їх ставлення? Що вони тобі кажуть? Чи якимось чином допомагають? Чи кажуть, та забудьте про все це, іди вчись на юриста? Вони мені допомагають знімати відео. Клас. Тобто твої батьки – твої продюсери, так? Так, вони мої продюсери. Слухай, а цікаво, я бачила твій кліп, там такі крутезні хлопці з тобою, дівчатка гарні, такі автомобілі, ви там щось їдете, щось тусуєте. Що тобі подобається більше за всього в цьому процесі? Мені там більше всього подобалось, як ми знімали, це було дуже круто. І що ви там? Як проходить цей процес?
Он хорошо проходит. Ну, я так розумію, якщо б він проходив погано, ви б, мабуть, багато переглядів не отримали. А, до речі, яке найтоповіше відео на твоєму YouTube-каналі? Чому воно присвячено і скільки переглядів в нього? Моє саме крутое відео на каналі – це про машину. Там набралось 12 мільйонів просмотрів. А що це була за машина така? Машина часу? Це такий джип був. А що ти робив? Ти розповідав про нього? Робив такий огляд? Ну, ми на ній катались, і мій друг розказував про нього. Клас. А хто, вибач, був за кермом? Хто водієм був у цьому джипі? А, воділ мій джип. Ой, воділ джип мій друг Артур. Ну, він як, дорослий? Скільки йому років? 10 років. А що за джип такий? Це як дитяча модель джипу була? Ні, це настоящий джип. Ви водили справжній джип? Да. Зараз я розумію, як ви отримали 12 мільйонів переглядів. Це, мабуть, вся поліція дивилася по декілька разів. Максиме, ми тобі дякуємо і бажаємо, щоб ти надалі розвивав свою діяльність. Але вимагаємо тебе, будь ласка, не знімай відео з такими небезпечними речами, як водіння величезного джипу у віці 10 років. Але ми розуміємо, що це таке відео, що з тобою поруч були твої батьки, що це все під наглядом. Ну, креативненько, друзі, респект. Та уважуха.